вони охороняють нас, а ми цього навіть не помічаємо. Дякуємо Софійці за таку прекрасну пісню «Мурашки шкірою», чесно, не знаю, як у вас, у мене це точно. Ми дякуємо усім, хто долучився до всеукраїнської ходи на захист прав дітей і сім'ї. І сподіваємося, що ця подія започаткує добру традицію такого заходу щороку першої суботи червня. А зараз усіх бажаючих, усіх, хто стійко витримав під сонцем тут на Європейській площі, на Поштову площу, там вже почався фестиваль «Усі разом за сім'ю» і відбудеться святковий концерт. Дякую всім гостям високодостойним і тим, хто прийшов сюди. Дякую, на все добре!